Добрий день, вітаю всіх на своєму каналі. Пішліть, ми подивимося, почому овочі і фрукти. Ви знаєте, де я знаходжуся? В гіпермаркеті Метро. Вау! Тут, як би сказати, є і знижки. Я так, знаєте, як глумлюся. Ну, є, ну, це реалії нашого життя. Є, що дорого, є, що недорого, є, що доступно, а є, що недоступно. Є ще виставочні зали. Ну, у нас сьогодні буде обзор і виставочний зал. Тому що я тут прийшла пішком, я купляти нічого не буду. Я просто вам покажу ціни, які на овочі і фрукти на даний час, на 26 вересня, в магазині Метро. Так, це в мене шита. Частина 2, точка та же, вона пуста. Ми ще розпаковку зробимо. Дивіться, вон гарбузів скільки продають. 14,90. Це гарбузи чи що воно? Воно так далеко. Так, гарбуз 14,90. Мікс яблуко 44,90 це за кілограм, а якщо від 2 кілограм 42,65. Ну, яблука ідеальні. По поводу цього сока я вам скажу, мені він дуже сподобався, тільки його треба розводити. Я його брала. Ну, раніше ціна його була до 100 гривень, а зараз воно подорожало. Ну, знижки є, он, бачите, 3 плюс, 3 банки плюс взяли, 4. Ну, упаковку, якщо ви берете, вам 10% знижки буде. Оце така на, ціна на ці соки. Так, ідемо ми далі, подивимося, що тут ще у нас є в цьому великому гіпермаркеті. Ага, з чого ж почати? Я ж, ви знаєте, прям розтірялася, не знаю, з чого мені почати. Так, от упаковані огірочки по 450 грамів упаковочка. Якщо ви берете оцю одну упаковочку, вона буде коштувати 59,90. Якщо ви берете від двох упаковочок, ви заплатите 56 гривень 90 копійок. Також помідори, томати, черрі 250 грамів 79,90. Вон ціна, бачите, так я вам буду ціну говорити, бо та ціна приліплена до потолка. А це ось ще якісь помідори міксові. Черрі мікс 59,90. Оце така ціна цього помідора. Так, далі помідорний ряд. Томат черрі гордій. Чи гордий. Коротше, якийсь томат черрі. 169,91. Від 2 кілограм 161 гривня 41 копійка. Оце такі томати. Ось вони, бачите. Розовий йде. На гілці. Гілка кому нужна? Оце додому. Зайшли в Метро, купили такий томат. 89,90 за кілограм. Хоч 10 кілограм візьмете, все одно 89,90. Оце так. Томат, гілка теж. Це ось він зелений, теж на гілці, трошки дешевший. 79,90. Також є томат жовтий. 109 гривень 90 копійок за кілограм. А це ось якийсь розовий. Томат рожевий від 6 кілограмів, по-моєму, чи від 8, 83,62. А якщо будете брати 1 кілограм, то заплатите 89 гривень 90 копійок. Підіть на базар на 23-й і купіть там такі помідори по 25 гривень. Тут ще оптом можна і капусти накупити, і цибулі. Капуста. Україна 27,90, пекінська капуста 59,90, а ось цибуля по 14,40 за кілограм. Це отак. Так, морковка йде по 18,90, ось мішку можете взяти. Бурак, зараз я вам скажу, теж можете мішок купити. По 13,90, а картоплі, якщо ви захочете мішок брати, 29,90 за кілограм. Отака ось цибуля якась є по 49,90. Часник іде по 159 гривень 90 копійок. А я ось, бачите, о, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаєте, тут дуже холодно, я вже завезла. Пішли далі. Ну, ви знаєте, робота требує жертв. Ну, нічого страшного. Зато, знаєте, якщо я замерзла, довше сохранюся. Знаєте, як ото холод довше сохраняє чоловіка.
Ще ось така червона цибулька. Кілограм 22,90 від 2 кілограм 20,60. Коротше, чим більше берете, тим менше платите. Баклажани йдуть по 39,90 за кілограм. Тут по шарабанділю. Ой, я вибачаю за свій французький. Тут 39,90 і все. Огірки. О, огірки також йдуть. Якщо ви кілограм берете, 79,90. А якщо від 8 кілограм, ну, ящик, наприклад, чи два ящика, то 74 гривні 30 копійок ви заплатите за це все добро. Так, перчик. Оцей червоний перчик. Чілі 129,90 за кілограм. А зелений по 79,90. Ну так, бачите, ціну я вам показала. Червоний, оце такий болгарський, по 99,90. 100 гривень, ой-ой-ой. А жовтий по 189,90. Хто хоче такий перець? Та це ж не дорого, це ж акція, можна сказати. Так, цукіні 69,90 за кілограм, а кабачок 34,90 за кілограм. А є ще такі огірки гладкі, Україна, 79,90 за кілограм, а від чи 6, чи 8, там воно так маленько написано, 74 гривні 30 копійок. Оце таке щастя. Овочі. Налітайте в метр, біжіть прямо. Так, винограда. Хто любить виноград? Кишмиш. 99 гривень, 92 копійки. Ідеальний, класний виноград. Оце якийсь виноград Red Gold. 109,91. Оце він. Груша. Груша Україна. 69 гривень, 91 копійка. Оце вона. Чи оце вона? А, навірно, оце вона. Ні, це конференція по 109,90. Це воно, груша конференція. Ківі 149,90. Боже, від холода. Це от 2 кілограм. А якщо 1 кілограм, 199,90. Голова починає боліти, холодно дуже. Так, а це холодильник я називаю для лінивих. Що там у нас є? Гарбуз 49,90 за кілограм. Картошку вам почистили 39,90. Я вибачаюсь, картоплю. Мені зараз напишуть, що я розмовляю не щиро українською мовою. Морковка 34,90. Вон можете ще і корейської набрати. Моркви дуже-дуже багато. Бурячок. Ну, корейської їди тут, а чи оцій консервованої також багато. Це отак. Це моя улюблена рубрика. Все привезене з Іспанії. Дивіться, подешевіла кукурудза, в них, мабуть, сезон пішов 39,90. Дешевше, ніж у нас. Два качана, вже готові. В Іспанії возять дешевше, я думаю, скоро ще буде дешевше. А може тут сроки підходять, то треба дивитися там по срокам. Ну ось ось дуже дорога. 159,90. Теж іспанська. Це отак. Ось якийсь фрукт цікавий, жовтий, 89,90. От, ух ти. 74 гривні, 90 копійок штука авокадо. Це по 74 гривні одне авокадо стоїть. Мені кажеться, це дороговато, може за кілограм. А ось авокадо, ось якесь інше. Не знаю, по 89,90. Це по 74. І он по 74. Не поймеш. Ну, це спрашувати на касі треба. Хочете ананаса? Одна штука 229 гривень ананаса. Наверно, не сезон. Був колись по акції, я точно тут пам'ятаю. А це ось манго 49,90 за штуку. Там щось були, брали взагалі копійки, недавно було. Так, це у нас ось зелений фрукт світі по 139,90. Це вже сезон пішов. Оце нектарин. 109 гривень 93 копійки. Персик доволі такий, так пахне приємно. По 105,52 персик. Персик особливий.
129 гривень, це що якесь? Це хурма. Хурма. А по чому хурма? А хурми це не немає. Бачите? Ще ціну не зложили цієї хурми. Вон, бачите, мішками лежать картопля. Прийшли і купили. Ну, на 23-му по 17 гривень за кілограм. А тут вона якась стрімнувата така картопля. Ось ще є один холодильник. Тоже зараз покажу. Малина по 169,90. Абрикос по 99,90. Там грамовка йде пів кілограма. 100 гривень вам буде. А малина 250. Сочок можете купити по 89,90. Такі невеличкі бутилочки, 250 грамів іде. Це так. Це що за? Так, лохина 149,90, 250 грамів. Упаковочка лохини. І виноград 59,90. Це з Іспанії нам привезли цей виноград. А яка там грамовка? Це треба відкрити і достати. Не знаю. Короче. Ну, оце отак. Оце так ціни на овочі і фрукти в метр. А далі в нас буде рибний ряд. Вже за максою якась є. Ми колись брали тут рибку, я сама готувала її. Ви можете сюди прийти і щось купити. Воду поналивали. Ой, так дубарь капець. Подивимося. Там я ікру бачила по акції. А, тут акції нема. Он, дивіться, 1000 гривень банка невеличка така. Ну, це рибна країна, дорога країна. А ось ікра йде. Тріски 249 гривень. Від двох банок, а так 329. Ну, скидка доволі велика, якщо оптом брати. А це риба во льду. Он ще якась іде акція. О, а тут завжди на рибу йдуть акції. По 449 гривень за кілограм. 450 гривень кусочок. А в кусочку тут виходить кіло 256. Здорові такі кусочки. Так, ось ще один лоток. А ось дивіться, 100 було Норвел 199,90, 40% знижки, а зараз було 359,90, зараз 199, 200 гривень. Акція 180 грам. Це саме тут дешево. І курочку можете купити баночку за 200 гривень. Така баночка ікри. 100 грамів. Маса не то 100 грамів ікри. З мішками можна взяти борошно. Що у нас тут по борошну? Вищий гатунок. 25 кілограм. Та нічого страшного. Фух, я так злякалася. Мене жіночка зацепила. Так, 25 кілограмів борошна, 433 гривні, 90 копійок. Оце так. Ось борошна. Ну, розділити можна і узнати. Олейна по 65,90 бутилка. Олейна стоїть 65,90. О, фух, вийшла я з того дубаря. Тут холодно. Не знаю, на вулиці так тепло. Сири. Зараз зайдемо в сирний ряд. Так, ось мій любимий сир Брійде, 199 гривень, 90 копійок. По акції пів кілограма, ну він дійсно смачний. Не знаю. 200 гривень, пів кілограма. Кілограм 400 гривень виходить. Так може це і не акція. А було 200 там чим-то. Да. Там дивіться, чудо, сирок 27 гривень, 90 копійок баночка, вона йде зараз по акції, у баночки там 200 грамів, нормально, і ось чудо по 14,90.
Ох, і чудо. Чудо чудне. Ну. Що знайшла злагода? Дивіться, якщо ви берете одну упаковочку 54,90, якщо від двох штук по 41,90. Ну тут дешево виходить. Ну треба брати 3-4 упаковки, і вам буде 41,90. А так він, по-моєму, чи по 50, чи по 60 гривень. Ось щось лежить за 150 грам по акції. Бекон. 69,90, то дві штучки, а від двох штучок, а так 86,90, бекончик можете взяти. Це якесь таке все дороге дуже. Великий вибір колбаси тут, прям розтіряєшся. Ось можна ще й сосиски купити. Тут великими порціями все потрібно брати. Ось, сосиски нямські. 59,90, ну це треба брати від двох штук, а так йдуть 86 гривень 90 копійок, щось це дуже дорого. А ось можете, дивіться, 1 кілограм 164,90, ну, упаковка, бачите, здорова, від 2 кілограм 147,90. Так, далі ми зараз пройдемось, подивимося, по чому тут крупи. Я якраз у цьому крупному відділі. Це ж воно тут, мабуть. Ой, Боже. Це мене гепнуло. Так, лукшина яєчна. Тут навіть хід ціна. 159 гривень 90 копійок. 29% знижки. От вона, лукшина яєчна. Дивіться, рис ви можете купити. 20 кілограм мішок. 1499 гривень. Он, бачите, мішок. Якщо ви два мішка плюс берете, ну, три мішка, то вам мішок буде 1249 гривень. Ну, це отак виходить. Ну, не знаю, 20 кілограм в мішку. Ото 1249 розділіть на 20, і ви узнаєте, по чому кілограм. А ось є ще рис білий круглий. Цей дорожче йде. Мішок 1469 стоїть. Це 25 кілограм. А, ні, це дешевший. Це ж 25 кілограм мішок. А якщо берете 3 мішка, 2 плюс, то 1349. 8% знижки на оцей рис вам буде. Ось рис для суші. Тепер понятно, що суші дорого. 59 гривень 90 копійок. Упаковочка. В упаковочці 400 грамів. Ось іще рис іде. 72 гривні, 90 копійок. Упаковка. А, це не рис. Це рисові локшина. Бобова якась. Локшина бобова. 72 гривні, 90 копійок. Оце воно. Так, давно я це не показувала. Ціни на хліб. Ось хліб. Київ. Київський. 29,90. Ось цей хліб. 350 грамів. А тостовий? Тостовий хліб тут стоїть 35 гривень 60 копійок, а якщо берете від двох буханок, по 33,60. Тут багато продукції, Київ хліб. Ось 28,90 буханочка хліба. Балтійський, ну це смачний, 400 грамів. 28,90 хлібинка коштує. А от по 35 гривень 90 копійок, це також Київ хліб, 350 грамів. Це взагалі дорогий хліб. 300 грамів, тостовий, ну якийсь непонятний, по 81 гривні 50 копійок. Ось він, ну це самі печуть його, це, мабуть, бездрожжєвий. Рига хліб, Чернігів. Вон, бачите, де можна його замовити. Ну, це виходить 300 грамів 81,50, а від двох штук 78,50. Угу. Дорого. Бородинський 300 грамів 39 гривень 10 копійок. Так, дивіться, ще тут є у них масна випічка чи абата з сиром. 27,91 стоїть.
Від 2 штук 26,50. А як береш 20 штук, 24,90. І ось є теж чиабата. Ну тут виходить 152 грама. 29,50. І теж ж так же само. А ось є з Румунії, вам привезли прям. Ну тут написано, здається, Україна. А це що, з Румунії привезли чиабата? Є ли смисл її вести? Це може рецепт такий. 18,50. Румунська якась. Так вона тепла. Може тісто возять з Румунії, а тут потім його печуть, а смисл. Що це? Хто знає, чого тут Румунія, а тут Україна. І тут ось Україна. Ну оця ось тепла. Я оцю візьму. Хочеться попробувати чиабатти. Отакої оцю візьму. Ось ще продають оці булочки на бургери. Хто любить бургери? По 64,90, це якщо ви берете від двох штук. А одна 94,90. А от бачите, ті, що коржі в Аврорі 55 гривень стоять, тут от стоїть, ну це безквітний, 124 гривні 90 копійок. От бачите, купили готові коржі, зробили крем, перемозили і готово. Є ще вафельні. Вибирайте любі. О, це в ящиках тут продають різні смаколики, його багато. Зефір, наприклад, Жако. Якщо ви берете два ящика, то ви заплатите 159 гривень 90 копійок. Якщо один, то 176,90. В цьому ящику, зараз я вам скажу, скільки тут є, кілограм чи немає, навіть немає. Зглянемо, скільки тут. Да, тут кілограм, вони кілограмово пофасовані, виходить. А це Жако, доволі непоганий такий зефір. Смачний. Ви знаєте, тут як походиш, подивишся по цьому всьому, то їсти вже хочеться. А вушка, ось дивіться, вушка. 2 кілограма ящик. Печиво вушка. Ого, вони подорожали. Оце дивіться, ящик 2 кілограма. 396 гривень 90 копійок. Берете 2 ящика і більше. 356,90. Ого, оце ціна. Раніше вони взагалі самі дешеві були вушка. Ну да, сахар подорожав, мука теж, от ти. Вушка. Виходять занадто дорогі вушка. Так, от хліба ми кинулись на шоколадку, дивіться, від двох штук. Дивіться, щось лежить. Від світоч. 94,90, бачите. Мільйон на мрію. Щодня вигравай. Це що, купить мені оцю шоколадку і виграть мільйон? А вдруг я виграю? Так тут 240 грамів. Ну я знаю, що світ тоді дуже смачний шоколад. Зараз я вам про цю акцію ще розкажу, про цю шоколадку. Дивіться, тут все написано. Купили шоколадку. Сосканували код. Отримати шанс виграти 1 мільйон гривень чи 10 тисяч гривень щодня. Акція проводиться на всій території України за винятком територій, на яких ведуться бойові дії, та на території тимчасово окупованих Російською Федерацією. Ага, там немає їм акцій, правильно. І вона діє з 1.10.24 по 30.11.2024 включно. Це по 30 жовтень, по 30 листопада. Оце отак. Так що підходьте, тут акція, от бачите, шоколадок аж дві осталось, по 94 гривні 90. А оця акція теж участвує чи ні? Ось тут теж багато, а це не участвує. Ну, зараз глянемо. Ну, це теж смачна шоколадка, кстати. Ні. Тут немає акції. Цю не беріть, тут немає акції. Ось, осталось дві шоколадочки. Одну я з них, мабуть, візьму, шикану. Я ж каштані вже продала там на 116 гривень. Бачите, до 30.11.2024. А вдруг я виграю? Може дві брати, дві останніх.
Знаєте, як от жодність фраєра убила. Все одно я солодкого хочу. Зараз я помахлюю, що я тут хочу. Щось візьму точно, якусь шоколадку. Забігайте. А ось коробки стоять. Ну, я не знаю, що це тут в коробках. Вони запечатані. Це ж може хтось розпечатати. Може... А, це Міленіум. Ось, це останнє. Більш немає. Розібрали. Виграли. Тресно, хто-небудь виграв чи не виграв. Вигравай мільйон. А ось іще в нас лотні. По 139 гривень. Від двох штук 89. Від шести чи упаковка 84,90 лакмі. Дорого. Ой, недорого, доступно. І от іще. І от дивіться, Петя, де ще продає свій шоколад метро. Так, бачите, 64,90. А от від 10 штук 38,50. Підіть в магазин його, а іменно Рошен, і купіть його теж по 38 гривень, по-моєму, там є. Все. Дякую всім за увагу. Хто додивиться моє відео до кінця, з того лайк, репост, колокольчик. І напишіть хороший коментарій, що ви ще хотіли побачити в метро. Якщо ви будете мені писати, от, наприклад, я соберу всі коментарі, випишу собі, і потім, ну, я планую десь, знаєте, свій этот, розклад зробити, що четверга, наприклад, заходить в магазин метро і розповідати про акції і знижки. Вон, дивіться, ще саби продають. То так вони на вході були, а зараз так стали. Посуду багато. Значить, ну, тут можна, в принципі, розгулятися, є де. Пішла я на касу. Зараз покажу всі свої покупки. У мене ще буде розпаковка. Я пам'ятаю, прийшла сюди раз знімати своє відео, і в мене є така штука, стабілізатор для телефона. Боже, як накинулись на мене ці роботники, як почали розказувати, що мені знімати не можна. Ну, зараз не знаю, оце йду з телефоном, розказую, може зараз теж прибіжать і почнуть кричати, удаляй відео. Ну ні, не вийде у них. Оце розпаковка, бачите, з цими космічними цінами купила два сирочки. Шоколадку і чіабатту. Маю надію, що я виграю мільйон. Там акція. Буду все це і участвувати. Це така розпаковка з метро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в метро, якщо у вас дуже багато грошей.